ты смотри, приехало что-то. Такое впечатление, что мы Рош ха-Шана приехали сюда праздновать. Еврейский Новый год, короче. Как будто винтовки. Я вот на таких вот всеукраинских заходах я впервые. Я просто был, знаете, вот, ну не то что удивлен, поражен тем, как можно вообще, да, вот с предпринимателями, с людьми, как можно себя вести. Вот вдумайтесь, да, идет, ну было принятие законопроектов, так, была перед ними акция. Мы четко объяснили свою позицию. И это не то, что да, мы как-то против чего-то вот, детинизации, против каких-то таких вещей, да, о которых говорили. Мы дали свои предложения для того, чтобы вот то, что они хотят, чтобы это не было для нас каким-то, не знаю, каральным мечом. Что получилось? Нас пригласили на комитет. В этом комитете нам якобы с нами поговорили. Пригласили после комитета, сказали, что будет форум, на нем мы там все обсудим. И на следующий день приняли эти законы. Разом с вами, президенты до людей, давайте 3-4, президенты до людей. Поднимите руки, друзья, поднимите, активнейше! Не зловлять вами!
організації зібратися Хрещатик 7/11, обспілка 6 поверх. Ми проведемо нараду, яким чином ми будемо діяти далі. Для завершення акції подаю слово Сергію. Колеги, це далеко навіть не третя і не четверта акція підприємців по всій Україні, в тому числі під Верховною Радою. Хто тут присутній з 2010 року з податкового Майдану? Є такі? Підніміть трубку. Ой, трубку, рук. Трубку. Ви пам'ятаєте, як починався податковий Майдан? На другій всеукраїнській акції було в рази менше людей. В рази менше наших колег. Ми змогли тоді протистояти тому страшному злочинному режиму, про якого нам розказали, що він взагалі антинародний, пам'ятаєте, так? Злочинець був у владі. Кримінальний авторитет, ми тоді не побоялись, підняли голову і виказали свої вимоги. Ми вистояли тоді на податковому Майдані. Так, ми все не отримали. Але ми зберегли спрощену систему податкування. І я закликаю вас приїжджати на Майдани під обласні державні адміністрації, сюди під Офіс Президента до тих пір, поки ми не досягнемо збереження спрощеної системи податкування. Поки наші гасла написані отут на плакатах, руки геть від спрощеної системи, знищують малий бізнес, великі штрафи породжують корупцію, час стригти офшори не буде реалізовано. Я закликаю всіх вас, щоб ви, повернувшись в свої домівки, на свої робочі місця, були маленькими агітаторами. Агітаторами за своє майбутнє і майбутнє своїх колег. Ми повинні зберегти своє майбутнє для дітей, свою справу передати їм у спадок. Закликаю всіх вас бути активними. Ми мусимо домогтись вето. На сьогоднішній день законопроект ще не надійшов в Офіс Президента. Ми зараз, з вашого дозволу, понесемо це звернення до Президента України. Безпосередньо той вхід. Я прошу вашого дозволу, щоб передати звернення, зачитаю його ще раз, Президенту України. Шановний Володимир Олександрович, ми підприємці та представники громадських організацій та асоціацій, що опікуються правами мікропідприємництва, закликаємо вас зберегти спрощену систему податкування і не повторювати помилок режимів Януковича та Порошенка. Не йти на поводу у лобістів великих ритейлерів, яким спрощенка заважає творити монополії. Фіскалізація та запровадження додаткового адміністрування знищить спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, яка є єдиною можливістю розвитку бізнес-ініціативи в сучасній, корумпованій Україні. Саме спрощена система оподаткування без витрат з державного бюджету створила мільйони робочих місць і дає можливість будь-кому без спеціальних знань та досвіду започаткувати і вести свою власну справу. Наші вимоги – накласти вето на законопроекти 1053.1, 1073 та повернути їх до Верховної Ради України для доопрацювання. Друге – привести податкове законодавство в частині спрощеної системи оподаткування для мікропідприємництва у відповідності до 55 статті Господарського кодексу України. Третє – запровадити виключно добровільну фіскалізацію мікропідприємництва як головного інструменту для бізнес-ініціативи. Четверте – запровадити дієві механізми детінізації ринку замість ризикованого кешбеку. Невідкладно створити за участі громадськості координаційну раду при президентові України з питань розвитку мікро- та малого підприємництва. Дозволяєте передати це звернення? Дозволяємо! Колеги! Раніше, пам'ятаю, перші Майдани, була така пісня, пам'ятаєте, разом нас багато, нас не подолати. От я кожен раз, коли зустрічаюсь з вами на Майдані, в мене та фраза от з одного вуха в інше перелітає. Я вірю, що ми своєю наполегливістю, самою впертістю, бо саме ми з вами, самі наполегливі. Нам ніхто не допомагав створити собі робоче місце своїм найнятим працівникам. Ми самі його собі створили. Ми самі ініціативні українці в Україні. І якщо влада цього не розуміє, що якщо ми змогли, не вкравши з держави якогось майнового комплексу, не вкравши якоїсь земельки, створити свій бізнес в чистому полі, то ми зможемо, якщо захочемо, перевернути все з голови на ноги, як повинно бути в нашій Україні. Я ще раз дякую всім вам, що ви приїхали, колеги. Що?
Але, колеги, дайте нам зараз слухаємо музичку.